Монетизація житлових субсидій та субвенція для приватних шкіл Миколаєва. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Монетизація житлових субсидій в Україні перейшла на наступний рівень. Тих, хто їх отримує, розділили на дві групи. Одні отримуватимуть гроші від пенсійного фонду вдома або у відділеннях, інші мають знімати їх у Ощадбанку. Подробиці дізнавалися кореспонденти Суспільного. Люди, які оформили субсидію до 31 грудня минулого року і не досягли пенсійного віку, тепер зможуть отримати субсидію у грошовій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у відділеннях Ощадбанку. При цьому для зручності клієнта ми відкриваємо їм карти персональні або миттєві. Для того, щоб вони мали змогу отримувати кошти на карти, знімати в зручний для себе час і використовувати ці карти для того, щоб сплачувати комунальні платежі і свою заборгованість постачальникам послуг. Для тих, хто оформив субсидію також до 31 грудня минулого року, але сягнув пенсійного віку, отримуватимуть державну допомогу через листонож або у різних відділеннях фінансових установ. Отримують свою субсидію готівкою через пенсійний фонд, через там, де в них відкриті рахунки, разом із пенсією. Це можуть бути дві відомості. В одній відомості їх пенсія, в іншій відомості, за яку вони підписуються, це розмір субсидії. Це через банківські відділення, в кого деякі рахунки відкриті, і через поштові відділення, якщо пенсіонер отримує свою пенсію через пошту, їм принесуть поштальйони. 73-річна Любов Подзулкова мешкає одна в однокімнатній квартирі. Отримувати пенсію жінка ходить сама. Каже, зручніше було б знімати субсидію у відділенні банку, де можна одразу сплатити за комунальні послуги, без переплат і відсотків. Зараз ось 15-го числа мені потрібно отримати пенсію. Я йду на пошту. Я сама ходжу, і там же мені повинні віддати і субсидію. Але я ось, як мені тут пояснила жінка, я хочу зробити так – перевезти із пошти сюди. Отримавши монетизовану субсидію, субсидіанти можуть вільно розпоряджатися цими грошима. Але якщо на момент оформлення декларації на наступний рік, а це 1 травня, буде заборгованість більше 340 гривень, субсидію не оформлять. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Українські приватні школи зможуть отримувати субвенцію від держави. Які навчальні заклади підпадають під дію закону про освіту та про які суми йдеться, дізнавалися кореспонденти Суспільного Світлана Кльосова та Юлія Кускова. Громадяни мають право на безкоштовне здобуття повної загальної середньої освіти. Очевидно, вони прийняли власне рішення про те, щоб іти і здобувати платну освіту, але вони сплачують податки, як і всі інші громадяни, і можуть очікувати на певну компенсацію. Йдеться про 8 800 гривень. Таку суму виділятиме держава на рік на одного учня. По-перше, воно піде на оплату, покриття часткової оплати заробітної плати працівників, а по-друге, повинно відбитися на зниженні оплати за навчання. Це і сума з коефіцієнтом на зменшення порівняно з тією сумою, яку держава плюс органи місцевого самоврядування витрачають на навчання дітей у державних школах. Отримати компенсацію зможуть школи, які мають ліцензію та видають документи про повну загальну середню освіту. Відповідає цим критеріям Миколаївська приватна школа «Гіпаніс ЕОС». Тут навчається 130 дітей. Навчальний заклад має ліцензію, він пройшов вдалу атестацію. Ми випускаємо кожен рік дітей із нашої школи. Ми видаємо документи про середню базову освіту і атестати. Директорка школи Тамара Довгань каже, заклад потребує субвенцій від держави. Нам, як приватним школам, нам не дуже легко виживати в умовах українських реалій. Тому я так думаю, що субвенції, які будуть виділятися державою для підтримки
приватних школ, вони нам вкрай необхідні. І для того, щоб ми посилили свою матеріальну базу, і для того, щоб ми купили нову техніку в школі, вона необхідна. Для того, щоб ми могли відправити своїх вчителів навчатися на якісь курси, на якісь майстер-класи. Я так думаю, що ці гроші нам будуть необхідні. Вартість навчання для молодшої школи – 4975 гривень на місяць, для старшої – 5211. 17-річний Вадим Шпортко навчається у приватній школі з першого класу. Цьогоріч випускник. Розповідає, матеріальна допомога від держави допоможе заощадити і батькам, і навчальному закладу. Я вважаю, що субвенція або матеріальна допомога від держави необхідна приватним школам, тому що існує багато проєктів, які не реалізовані лише за допомогою матеріальної від батьків. А на мою думку, теж допомога матеріальна від держави потрібна, тому що вона буде йти на ці проєкти, які реалізуються адміністрацією школи, та також, на мою думку, вчителя нашої школи, які є висококваліфікованими професіоналами своє діло, вони теж потребують вищої заробітної плати, тому що вони цього заслуговують. В Україні 280 приватних шкіл, які зможуть отримати субвенцію від держави. В Миколаєві таких шкіл – дві. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово до студії «Нового дня» своїм колегам. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного дня. Зустрінемось о 8:30.